Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. О 10-й годині сьогодні Верховна Рада України 9-го скликання збереться на своє перше засідання. Новообрані депутати складатимуть присягу на вірність країні, обиратимуть голову Верховної Ради, його заступників, прем'єр-міністра України, також формуватимуть кабінет міністрів і розглянуть декілька законопроєктів. У ставку в місті Ланівці на Тернопільщині потонув 26-річний чоловік. Про це сьогодні повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Богдан Гуменяк. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 14-й. Чоловік був місцевим жителем. За добу лікарі швидкої в області 325 разів виїжджали на виклики, госпіталізували 127 осіб. У Тернополі за цю добу було 144 виклики, до медзакладів доставили 35 осіб. За цю ніч у Тернополі було госпіталізовано 21 особу, викликів було 77, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Відбудовану церкву Успіння Пресвятої Богородиці у селі Снігурівка Лановецького району освятили. Вчора там провели першу божественну літургію. На ній побувала наша знімальна група. Уже освятили престол свято Успенського храму, зараз відбувається перша божественна літургія. Її відправили 36 священиків із трьома владиками Православної церкви України. На освяченні церкви були присутні більше 300 парафіян, розповів настоятель храму Іван Борис. Сьогодні був чин освячення храму, відбувся опісля божественна літургія. Храм, який сьогодні вперше вдихнув духовне повітря після відбудови, після пожежі. Церква була дубова і такий сильний вогонь, що камінь, який з неї залишився, він був нібито зовні цілий, але він вже перепалений був. Ми розібрали фундамент по інших контурах. Згалили. Проєкт нам подарував виходить з нашого села отець Віктор Квас, він в Києві служить. Сільський голова Снігурівки Аркадій Сеник пригадує, поки відбудовували храм, люди молилися в церкві для тимчасового служіння, яку збудували за кошти громади. Спочатку капличку побудували, а потім будували церкву. Ну от капличка напротив, як ви бачите, теж дуже хороша. І там от ми проводимо, священик проводить богослужіння. Ну а на сьогодні таке свято ми відкриваємо новий храм, який дуже гарний. Значить, долучилися всі люди, долучилися все населення, долучилися всі навколишні села. Ми допомогли з матеріалами забезпечити церкву. І блоки, і цеглу ми розібрали недобудований дитячий садок, який вже не функціонував, і який практично було заморожене будівництво. Ми зробили всі документи, все для того, аби церква була забезпечена будівельними матеріалами. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, що побудований у 1926 році Свято-Успенський храм згорів на Великдень 12 квітня 2015 року близько 16-ї години. У 2016 році церкву почали відбудовувати. 1 серпня того року в ній освятили хрести та підняли куполи Свято-Успенського храму, повідомив отець Іван Борис. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.